Індуси планували затриматись на Сумщині. Натомість їх затримали оперативники. На одній з автозаправок у Великописарівському районі прикордонники помітили трьох громадян азіатської зовнішності, які дивно себе поводили. Прибувши на місце, група оперативного реагування затримала трьох громадян Індії. За попередніми даними, вони потрапили на Сумщину з території Росії, оминувши пункти пропуску. Наразі триває слідство.